фермерському господарстві «Альфа» закінчують весняно-польові роботи. Природа до аграріїв цього року не дуже прихильна, розповідає директор «Альфи» Віктор Білінський. Дощі не дозволяють сіяти у дві зміни, та як тільки видається погожа днина, механізатори трудяться по максимуму. Повним ходом йдуть польові роботи. Ми вже давненько ще ті вікна, березневі вікна посіяли і ячмінь, і горох, зараз вони вже зійшли. А сьогодні ми займаємося посівом соняшнику, і у нас вже на повістці дня посів кукурузи. Весною на полях господарства не тільки сіють, а й підживлюють озимі культури. Використовують лише перевірені мінеральні добрива та сучасну техніку. Це вже друга підкорка зимини, і ви бачите, що у нас ось тут є такий склад, і ви бачите у нас ось цю техніку от моніту, яка загружає розкидачі. Тобто у нас озимини всього 3 тисячі гектарів, тому ми це після дощиків, і під ці дощики, які ми сьогодні ждемо, ми спішимо внести цю цінну поживу для того, щоб пшениця розкустилася. Вносять на поля у господарстві і органіку. Ця турбота не тільки про урожай, а й про майбутнє. Щоб нащадкам у спадок дісталась не виснажена земля, а щедрий, родючий чорнозем. Це ми сьогодні вивозимо оцей перегній від ферм. А це в нас тут склад, де ми його буртуємо, де він буде ще дозрівати. І буде на це поле вноситься після збору урожаю, буде місяців через 3-4, мабуть так. Ми будемо його вносити під спашку на цьому полі. Це також добре і по-хорошому вони також мають ціну. Можу сказати, що вони просто безцінні, поскольку це органічні добрива, які улучшають структуру землі, і то гумус, родючість земель. Ми боремося за родючість, і вона в нас із року в рік в господарстві не гіршає, а покращується. За счет того, що ми солому після комбайнів ізмільчаємо, вносимо аміачну селітру і все це запахуємо. Проходять процеси нітрифікації. Таким чином, це теж органічне добриво. І на майбутнє, для своїх потомків, нащадків, ми хочемо зберегти нашу землю. І земля віддячує аграріям за дбайливе ставлення. Господарство має можливість платити своїм працівникам достойну заробітну плату. Дбає Віктор Білінський і про те, щоб людям вигідно було здавати землю в оренду його агропідприємству. Минулого року посівні площі у Альфі збільшилися майже на 1000 гектарів за рахунок нових пайовиків. Будемо чекати на урожай, будемо чекати, що будуть сприятливі умови, що буде в кінці року щось ділити між людьми, що люди будуть отримати достойну зарплату. Це таке моє кредо, щоб нам дало можливість з людьми розчитатися за паї. Ми не маємо заборгованості і ніколи її не мали. І сьогодні ми приймаємо пайовиків і других господарств. Я виріс на цій землі, я тут працюю, тут мої батьки працювали, тут школу ходив. Я депутат обласної ради, вибраний громадою Золочського району. Я, звичайно, дорожу цим довір'ям. Здравствуйте, бабушка. Здравствуйте. А ви де були? По полях їду. По полях? Ще багато сіяти? Ні. 92 роки бачу багато. Та ви що? Вам 92? Я вам здоров'я желаю. Спасибо. Поняйте з Богом. Перші краплини дощу на склі директорської машини попереджають. Погода знову зібралася зіпсуватися. Та Віктор Іванович не хвилюється. Говорить, техніка в господарстві надійна, люди свою справу знають. Так що посіємо вчасно і будемо з урожаєм.